Майбутнє лісу в твоїх руках. Валерій Куровій, голова Вінницької облдержадміністрації, разом зі своїми заступниками, керівниками структурних підрозділів, членами учнівських лісництв, «Екодім» та «Зелений світ», лісівниками та журналістами взяли участь у висадці нових лісів на Вінниччині. Цього року їх створять на 150 гектарах. В минулому році це було 300 гектарів. Це один із пріоритетів нашої роботи, це без перебільшення. Були колись такий час, коли були такі чагарники на полях. Валерій Куровій впевнений, Україні потрібні нові ліси, бо треба думати про майбутні покоління, про державу через 50-100 років. Також він зазначив, що такими спільними акціями привертають увагу громадськості до проблеми охорони і захисту лісу. Мені дуже приємно те, що Вінницька область тут є лідером по посадці нових лісів. І у нас настільки багато земель для того, щоб посадити ліс. В такий непростий час хочеться щось такого, знаєте, щоб всіх об'єднували, створити атмосферу